Позачергова сесія Одеської обласної ради не принесла очікуваного і анонсованого результату. Обраний до парламенту чинний голова Анатолій Урбанський залишається на своїй посаді, його наступника поки що не обрали. Натомість першого заступника голови Олега Радковського від «Батьківщини» депутати зняли з посади. Саме навколо заступників спалахнув депутатський конфлікт із сутичками та бійками. Депутати від «Батьківщини» і «Нашого краю» захищали своїх представників у президії обласної ради. До них долучився віце-губернатор, депутат від БПП «Солідарність» Віталій Свічинський, який звинуватив однопартійців у змові з опозиційною платформою «За життя» і закликав усіх небайдужих до блокування засідання. Я знаю, що були зібрані відповідні підписи за відставку наших заступників Юрія Дімчогла і Олега Радковського. Це питання в діалозі не обговорювалось. Є величезна кількість депутатів, які сидять в цьому залі, які з цим не згідні. На відміну від Олега Радковського, заступнику голови облради Юрію Дімчогло вдалося зберегти посаду, хоча представники групи «За життя» неодноразово вносили питання про його звільнення до порядку денного. Обмін думками не завжди мав джентльменський характер. Ви мені сьогодні вже несколько раз провоцировали. І постійна постановка питання. А освобождення мене, це вважається, я вважаю провокацією. Я вважаю провокацією. Господин Роман Сінь. А вам не хочеться сьогодні і многим нашим колегам поработать на громаду Одещини по повестке дня? Роман, прошу включити систему для голосування. А морду я тебе наб'ю по-гагаузски, блин. 29. Рішення не прийнято. Чинний голова обласної ради зізнався, що готовий скласти присягу нардепа пізніше, ніж його колеги, а перша сесія Верховної Ради швидше за все відбудеться 29 серпня. Також Анатолій Урбанський повідомив, що не буде продовжувати співпрацю з партією Петра Порошенка. Дату проведення чергової позачергової сесії голова облради не анонсував. Як це прийнято говорити, знаєте, в Америці по поводу, коли вже нового президента вибрали, а старий просто слагає потихоньку повноваження, його там хромая утка називають. По-моему, так. Вот. Я то же самое. То есть, ну, на самом деле процедурно. Мне пришлось сегодня просто отозвать свое заявление, иначе я понял, что в сессионном зале вообще бы не получилось бы провести сессию, и это могло бы привести непонятно вообще к чему. Вы помните, там мне сегодня спину массажировали, и микрофоны меняли, все, что там было весело.